Є знижки представляють коко-знижки травня на Реліф. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на нож Пафорте. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Вітання, друзі, з сонячного Львова. Зараз я знаходжусь у самому серці нашого міста на ринку Галицькому. Знаєте, що хочу вам сказати? Коли починає світити сонечко і одразу ж починає тепліти на вулиці, зразу ж хочеться такого смачненького літнього салатку. Пучок редиски 25 гривень. Також у нас є помідори, черрі 140 гривень за кілограм. Така смачненька запашна цибулька 120 гривень за кілограм. Трошки кріп, кілограм 350, тобто 100 грам 35 гривень, цибулька 12 гривень, м'ята 50 гривень 100 грам.